Друзі, вітаю! З вами Карпатський Рибаля. І сьогодні ми, можна сказати, в самому серці Карпат. Ми поблизу населеного пункту Чорноголово. Ловимо ми на річці Лютянка. Не перший виїзд уже здійснили. Сьогодні абсолютно такий непередбачуваний день. Нас супроводжують зливи. Ми виїхали, абсолютно грама дощу не передавали. Але як тільки ми добралися, моментально злива, водичка змінила свій колір і мусимо чекати. Але розраховуємо на те, що вода дуже швидко протече і ми розпочнемо рибалку. Який взагалі в нас план? План у нас дуже простий. У нас є оснастка і водилище типу тенкара. Є у нас маса нових мушок, які нам зв'язали друзі. Є у нас класні вольфрамові німфи, теж різного забарвлення, різних відтінків і різної, можна сказати, блискучості. По суті, всі жителі Карпат, мова йде про водних жителів, це червона книга. І однозначно ми можемо їх ловити виключно на спортивні оснастки. Це найкращий, звичайно, варіант. Безбородий гачок і малесенька мушка або невелика німфа, щоб швиденько їх звільняти і відпускати на волю. Починаємо наш підйом на лагуну. Насолоджуюсь світанком. Ми хотіли зняти класний репортаж на великах, зробити супер такий вояж. 85-кілометровий на велосипедах. Вдавався мені вже такий вояж. І не будь-ким, а з моєю дружиною Оленкою. І повністю ми в нормальному темпі йшли, піднімалися і спускалися. Це в нас займало, звичайно, багато часу. 7-8 годин з обідом в Перечині. Але на даний момент буквально до мосту ми можемо доїхати. Далі нам прийдеться, якщо ми хочемо піднятися на живописне місце, яке називається Блакитна лагуна. Тут нам далі прийдеться тягнути велосипеда, а це лишніх 20 кг. Ну, в кого супер якийсь легкий велик, це буде, звичайно, 10-13 кг, але якщо він з певними багажниками, з навісами, це цілих 20 кг. І це є для любої людини великою проблемою. Тобто всі калорії, які би ми повинні були розтягнути на цілий день, ми можемо спалити за ці 2 кілометри, а потім сили у нас вже крутити педалі назад не буде. Тому день перетвориться на повне виснаження. І це буде зовсім, по суті, не спортивно, а буде занадто виснажливо. Коли ще водичка була класного кольору, порибалили, зловили декілька форельок. І ми вам ставимо в репортаж. Ой, така красунечка у нас. Попалась. Райдушка.
Ось славнозвісна лагуна блакитна, ми дійшли. Але, друзі, я би ще раз хотів наголосити і попросити всіх вас, дивіться, яку гарну бесідку облаштували тут. Не знаю хто, можливо, місцеві лісники. Дякую вам, звичайно, велика повага таким людям. Можна посидіти, випити чаю, випити кави, але бачу, що багато хто оці кілометри несе на собі ці пакети, продукти, і це все тут залишає. Я вам відкрию великий секрет. Сюди сміттєві компанії не доїжджають. І якщо ви розраховуєте на це, що сюди хтось прийде і винесе за вами сміття, цього не буде. Чи я, чи Сергій, чи Микола, чи Володя, ніхто не вивезе. Люди, ви йдете сюди з пакетами, просто з'їдаєте свій продукт і забираєте дуже просто, забираєте його з собою і залишаєте чистоту. Потім повертаються ваші діти і бачать чистоту, яку ви залишили. Ви це все залишаєте. Люди нагромаджують постійно, йдуть, і тут утворюється постійно таке накопичення сміття. Тому однозначно відноситься з повагою до природи, до таких гарних місць, адже дійсно їх на пальцях можна перерахувати. Тому до всіх прохання бути людьми, а не поросятами. Друзі, стосовно оснасточки, кожен вибирає сам для себе, чи варто ловити йому на дві мухи. Але якщо ви хочете, у вас є коротка сесія, така можна сказати, декілька годин, там 3-4 години, а дійсно риби в Карпатах стало за останні, напевно, років 20 і однозначно менше. І вона добирається все вище і вище, важче її знайти. І тому однозначно краще використати дві мухи, зверху суху, нижче поставити просту німфу. Однозначно з вагами треба мати мінімум 3 німфи. Які ваги я би порекомендував стосовно німф? До 2,5 грам цього буде повністю достатньо. Хтось каже, можливо, на деяких стрімких річках, там де ловлять там супер таким стрімовими приманками, там де несе шалений тиск, хто дійсно їздить в такі дуже потужні, на дуже потужні річки, можливо, десь в супервисокогір'я, однозначно можна використати і 3, і 4 грама, але в моєму арсеналі таких приманок нема. Вони мені в нагоді не стають. Здебільшого всі дні, коли ми рибачили, це у нас сьогодні вже третій вихід. Найкращі результати у нас за ці дні показав золотистий колір. От золота показала супер результати. Одну класну 2,5 грамову я відірвав. Дуже мені шкода. Стосовно мух, які найкраще імітації працюють, але якщо говорити коротко, чорний колір, сіренький колір, ось можна сказати такий у нас гарний із різним переливанням, таким дуже красивий. Маємо, непогано показує себе ось такого роду кольори, які імітують непогану гусеницю. Ось такі мушки теж класно проявляють себе. Одним словом, в арсеналі має бути якомога більше. Максимально розширити свій асортимент стосовно сухої мухи. Якщо ви використовуєте безбородий гачок, просто-напросто спокійно берете заголовку німфи і звільняєте легко рибку. Якщо, звичайно, не завжди, звичайно, є змога, можете мати спеціальне обладнання типу ножниць спеціалізованих, але в форелевій ловлі 99% абсолютно не потрібні речі, швидко вона сама звільниться. Яку все-таки краще використати відстань від першої та другої мухи. Багато що буде залежати від вашого водилища. Якщо у вас водилище в районі 4 метрів, от цього буде достатньо 60 см. Стосовно товщини повідця, однозначно є певні рекомендації. Якщо у вас дуже чиста та прозора вода, ви відчуваєте, що чогось не вистачає,
В деяких місцях, можливо, вам треба краще підіграти. 20-й повідець вам, от я зразу говорю, не підійде. Зупиніться на 12-му номері. Чи варто використовувати флюорокарбон, чи просту моноліску. Я би так сказав. Флюорокарбон, звичайно, він буде більш прозорий в воді, але все-таки він буде програвати на силовому виважуванні риби. І бувають такі моменти, що все-таки якісна, можна сказати, брендова моноліскочка вузол трошечки краще тримає. Маємо простий елементарний ось випадок. Ти зняв з мого плеча ось такого роду гусеницю. Ось бачиш, вона жива, рухається. І про що це говорить? Про це це говорить, що це її гарний період. І однозначно риба буде на неї брати. Тому ось ми можемо спокійно підібрати ось таку приманочку. Ще покажу меншого розміру, ось подивись. Вони візьмуться і обнімуться. Це мигдала. Цього року я свою оснастку зробив сам. Ми беремо 35-й флюр. Мова йде про міліметри. Всього-навсього 1 метр. Зв'язуємо його методом виноградної лози до метру, а інколи навіть менше. Сьогодні ми використовуємо 70 см нахлистового шнура. Ви можете його, звичайно, замінити певним з'єднанням. Наприклад, ви можете з'єднати декілька потужних по діаметру жорстких лісок. Далі, якомога довший повідець ставимо. Повідець використовуємо найкраще 14 номеру. Якщо безкльов'я, однозначно ставимо 12-й. Якщо ви бачите, що риба надзвичайно обережна, збільшуємо довжину. Почали ми з метра. Нема покльовочок, трошки не вистачає. Звичайно, все під умови. Робимо 1,5 метри, робимо трошки більше. Стосовно водилища, я би вам ще раз наголосив, що якщо ви йдете на двохгодинну сесію, у вас буквально там 2 години, ви можете обрати будь-яке водилище. Але якщо у вас є цілий день в запасі, однозначно воно повинно бути перш за все зручним, ергономічним, щоб вам зручно було на вашій руці, і легким. Пристосовуємося, звичайно, до середніх ваг. А середня вага водилища, я вам так скажу, без пробки я важив в себе на вагах, це всього-навсього 104 грами. Якщо ви
маєте можливість, звичайно, придбати більш дорогого класу, воно буде у вас ще легшим. Але не забувайте про це, що чим легше у вас вудилище, тим менше помилятися ви можете. Менше смоли, однозначно, менше стекла буде в даному карбоні, і воно буде дуже крихке. Тобто всі ваші помилки можуть призвести до поломки вашого вудилища. Моє вудилище, можна сказати, трошечки швидше за середній стрій, але якщо у вас є можливість купити класний параболік, це буде найкращим, звичайно, варіантом. До речі, під час підготовки даного репортажу ми вже виїжджали сюди, і мені вдалося зловити гарного харіуса внизу. Водичка просто була надзвичайно чиста. І ми вставляємо це в репортаж. Ми на лагуні ловимо харіуса і прекрасні екземпляри. Все завдяки Єрмакову Ігорю, нашому сенсею. Судалєвський Сережа стоїть. Я, щоб, якщо хтось думає, що не вірив, лагуна і причудовий, прекрасний харіус. Ось ми і добралися до славнозвісного місця, але водичка поки що не протекла. У нас є дуже гарні фотографії з лагуни у попередні дні. Ми думали, що по ходу нашого підйому ми будемо йти вище і водичка почиститься, але все не так, як ми хочемо. Друзі, підписуйтеся на нас, коментуйте, пишіть зауваження, пишіть пропозиції. Їздимо, пробуємо ловити. Самі повинні ви зрозуміти, що край у нас не дуже рибний, але в наших випусках ви бачите, що рибка є. Любіть Карпати, їздіть в Карпати, ставтеся до них з повагою, адже ви розумієте, що вам випала така нагода жити, по суті, в самому епіцентрі такої краси, спостерігати за цими бурлинами, бачити взагалі цей розквіт природи, відчувати цей запах повітря шалений, від якого голова просто крутиться. Бачити ці сторічні дерева, які, можна сказати, доповнюють ці гори. Тому однозначно любіть природу, так як любимо ми. А вам всім бажаємо, звичайно, гарних рибалок. І не тільки в Карпатах, а й на всіх річках нашого карпатського регіону. Всім, звичайно, гарних трофеїв. Ну і до нових зустрічей. Па-па!
Всі бачили блакитну лагуну, а сьогодні ми вам покажемо рижу лагуну. Так виглядає лагуна саме такого риженького кольору, коли в Карпатах йдуть такі досить немалі зливи. До всіх прохання бути людьми, а не поросятами. Але в наших випусках ви бачите, що рибка є.